Третій місяць лікарям з Нової Одеси не виплачують зарплату. У Миколаєві презентували комунальний транспорт, а у Южноукраїнську пролунають сирени. 7:30 на годиннику телевізійні новини Миколаївщини починають свою роботу. В студії Валентина Гурова. Вітаю. Третій місяць не виплачують заробітну платню лікарям Новоодеської центральної районної лікарні. Трасу лікарів вже перекривали, планували відправити делегацію до столиці. До сьогодні причина невиплати полягає у відсутності керівника району, який досі не призначений. Ми зв'язались телефоном із лікарем-травматологом цієї лікарні Валентином Кострубою. Говорить, з дня на день буде, ну так це... Як було, так і осталось. Ну, наверное, вже 3 мільйони було, щось за 2 місяці 2 мільйони, за 3 місяці вже 3, примірно так. Нам кожен четвер, коли у нас 5-хвилинка, працівник з районної ради приїжджає та говорить, що от з дня на день можуть призначити нового керівника. Кабінет міністрів вже у роді утвердили, коли підпише президент. Президент зараз в Європі. У Миколаєві на Інгульському узвозі відбулася презентація комунальної техніки та автобусів, які планують придбати у лізинг. Договори на купівлю понад 20 автобусів, двох сміттєвозів та інших машин міська влада планує укласти до кінця поточного року, якщо депутатський корпус підтримає. Всі пасажирські автобуси на базі МАЗ, як і спецтехніка для обслуговування автодоріг. Також представили інші типи техніки та підземний контейнер для сміття. Серед сміттєвозів «Форд» 1833 з мийкою контейнерів. Його устаткування допомагає вирішити проблему щодо санітарного стану контейнерів та контейнерних майданчиків. Ціна такої машини – 145 тисяч євро. Їх придбають 4. Автобусів – від 20 до 23 одиниць в залежності від суми першого платежу. Дані автобуси нам пропонуються, щоб ми їх придбали. І ось ми придбаємо саме цю модель. Її можна торкнутися, обнюхати і зрозуміти, що саме такі автобуси ми пропонуємо придбати. Якщо все буде нормально і в рамках діючого законодавства, можливо, навіть до Нового року ми всі ці угоди оформимо. І після Нового року зможемо поставити в місто Миколаїв, так як вони вже сьогодні знаходяться на території України. Для закупівлі нової комунальної техніки та автобусів проєкт на оформлення лізингової угоди має пройти низку депутатських комісій, після чого за нього мають проголосувати депутати під час сесії. Сьогодні, 14 листопада, на Южноукраїнській атомній електростанції відбудеться перевірка роботи системи оповіщення. На промисловому майданчику увімкнуться сирени. Відповідно до спеціально розробленої програми, персонал цеху, диспетчерського та технологічного управління виконує такі перевірки щомісяця. Основне завдання – виявлення справності системи оповіщення. Станом на сьогодні працює 3 енергоблоки Южноукраїнської атомної електростанції, 2 гідроагрегати Ташлицької та стільки ж Олександрівської гідроелектростанції. Це була остання інформація випуску. Наразі я передаю слово у студії «Нового дня», а ми повернемось вже о 8 годині.